Трагедія сталася ось у цьому дворі. Тут мешкала ціла родина. Хлопець з батьками жили у будинку, а в літній кухні мешкали його бабуся з дідусем. Онук увірвався до них на світанку з ножем та молотком. 73-річний Михайло та 69-річна Марія міцно спали. Онук Микола з порогу кинувся на них. Він шматував свого дідуся просто зі звірячою жорстокістю. Бідолашний не ходить, тож навіть оборонятися не міг. Було виявлені численні хаотичні поранення, ножові поранення. Їх дуже багато, біля 35 було нараховано різної глибини проникань. Бабусю озвіріли, онук теж не пощадив. Завдав їй кілька ударів ножем у шию та грудну клітку. А коли жінка знепритомніла, малолітній різник сам зателефонував у поліцію і повідомив, що убив двох людей. Безпосередньо об'єкти, які знаходились біля нього, а також наявність на одязі слідів речовини бурого кольору вказує на те, що він може бути причетний до вчинення злочину, і дійсно ці повідомлення є правдивим. При спілкуванні з'ясувало, що в дійсності вони саме даний юнак, і повідомив, що він вбив свого діда і бабусю. Коли копи увірвалися у літню кухню, пенсіонерка ще дихала. Нещасна втратила дуже багато крові. Стан жінки тяжкий і жодних прогнозів медики не дають. Очевидно, що, що такі якби ножові удари наносилися цілеспрямовано, тому що є проникаюче поранення в грудну клітку. Це серйозна травма і проникаюче поранення шиї. Наразі вона перебуває в шоковому стані в реанімації. Коли Микола нещадно шматував бабцю з дідом, його батьки були вдома. Подружжя спало і не чуло, яке пекло відбувається у них під боком. Що не йшло на сина, мовчать. Ні, ніхто не хоче спілкувати. Родина благополучна, кажуть сусіди. Батьки порядні та роботящі. Ніхто не зловживає спиртним, а хлопця досі вважали просто зразковою дитиною. Ніколи нічого за ними не можу я сказати, і дитина вся була дуже спокійна. Чемний хлопчик, нігде не ходив, не пив, не курив. Дуже була розумна дитина. Дуже ця дитина спокійна була. Я просто вам не можу сказати. Щось не було конфліктів? Ніколи. Він ніколи не йшов, він нікуди не йшов. Він собі в хаті сидів. Микола цього року перейшов у 9 клас. Він добре вчився в школі. Жодних нападів агресії за учнем не помічали. Але хлопець дещо відрізнявся з-поміж однолітків, кажуть вчителі. Був перфекціоністом і, можливо, саме тому не мав друзів. Він завжди гарно вчився, він математику особливо, він дуже гарно вмів. Інколи були такі зриви, що він міг себе зірвати, що там він щось не встигав зробити, бо в нього мало бути все ідеально. Замість свята першого дзвоника Микола нині у місцевому відділі поліції. І уявіть, він зовсім не шкодує про те, що вчинив. Поводиться він спокійно, адекватно, дає чіткі відповіді на запитання. Зараз на даний час не працює слідчі. Але досі правоохоронці не можуть зрозуміти мотивів юнака. Попри те, що Микола неповнолітній, йому світить кримінальна відповідальність. Йдеться про умисне вбивство. Тож відповідати перед законом доведеться сповна. Школяреві світить від 10 до 15 років позбавлення волі.